Доброго дня всім. Сьогодні в нас знову відео охота. Сьогодні пішов в сосновий ліс. Хочу сходити туди, де я минулий раз бачив косулю із малим. Тихенько підійду, побачу, може вони там знову пасуться. Може мені вдасться їх зняти на відео, було б непогано. Тому все, побачимо, що з того вийде. Ось мій перший трофей. Відеозйомку я вів із рук, тому що багато корчів і тренога моя коротка, тому я з рук. Тому стабілізація не дуже гарна, але що маємо, те маємо. Другий раз в житті побачив живого оленя. Перший раз колись було давно, з Сохоті я вже побачив, як тікали вони, тільки ззаду їх. А це так побачив за метрів, не знаю скільки метрів, 200 може 150. Три олені було. Не вдалося близько підібратися до їх. Ну я їх не налякав, просто поки підходив. Десь вони зайшли в молоду посадочку і все, більше їх не бачив. Обійшов там по кругу, походив, подивився, ніде нічого немає. Ах, це красота. Звісно, було б десь понаблюдати за ними якби довше. Ну, але нічого. Добре, що хоч трошки вдалося зняти, побачити. Я думаю, що ще ми з ними зустрінемося колись. Зараз йдемо далі.